Всім привіт! З вами знову Іра. Дубль номер 3, день номер 2. Вчора я вже намагалася знімати два рази відео, і щось я залишилась незадоволена тим, як я розказувала. Ви знаєте, я коли хочу щось дуже розказати емоційно, тоді якось запинаєшся, заминаєшся, і це все якось дуже сумбурно виходить, тому сьогодні перезнімаю я знов. Буду намагатися трішки тримати свої емоції при собі і спокійніше говорити, спокійніше і повільніше. Так, почну сьогодні самого головного. Вчора вже вийшов майстер-клас на один із светрів, в якому я брала участь в тестуванні. І я вже там поширила відео і фото в інстаграмі. Дуже багато отримала компліментів на цей виріб. Також Альона, яка майстер, хто зробила цей майстер-клас, також нам написала там кучу компліментів, і ми їй. Всі дуже задоволені, дівчата. Так, показую виріб. Задоволені ми всі Альоною, знаєте, от мені здається, рідко коли буває, що люди пишуть якісь свої побажання, зауваження, коментарі в тестуванні, і майстри спокійно реагують. От Альона із тих людей, яка дуже спокійно, просто все, от що ми там, хто що не писав, вона все добре, слухаюсь, зробимо, поправим, виправим, роз'ясним, врахуєм всі ваші там пропозиції і побажання. І дійсно це якось відчувалося, що це воно так. Тому що часто буває, пишеш там, не розумієш ти щось, да, в майстер-класі не розумієш, пишеш, питаєш, і тобі пишуть, ну там же ж написано, ну почитайте ще раз, відкрийте очі. О, Альона дуже терпляча, тому було дуже спокійно, приємно, мені здається, всі розслабилися і писали всі правки, хто там що хотів. Навіть Альоні довелося переробляти там, можна сказати, відростка, тому я в'язала перший светр по одному варіанту, а другий светр, який я перев'язала, вже був по іншому варіанту. Так, ось так виглядає цей светрик. Не знаю, мені дуже сподобався цей дизайн. От я стараюся себе стримувати від тестувань, але іноді щось попадається таке дійсно, що мені подобається, і я все-таки піддаюся і прошуся в тестування. Ось це був такий светрик, який от дійсно мені сподобався. І я попросилася в тестування. Він якийсь такий, я не знаю, спокійний, якийсь лаконічний, елегантний. Ну, дуже він мені сподобався. І кажу, мені стільки написали компліментів за нього, і за колір, і за, ну, за все. Я була в такій коричневій спідниці одягнена, і в пильно такий, свій такий пильно-рожевій хустинці. Вчора я була в тій пильно-рожевій хустинці, але і в мене була інший светрик, тому, але ну, сьогодні я вже в іншому просто, в іншій рубашці під низом і одягнула сірий шарф. Я, до речі, навчилася оці квадратні шарфи зав'язувати більш-менш нормально. От у мене є такий улюблений, той такий світло-рожевий, і ось я купила сірий, і ще один купила, знаєте, такого оливкового хакі світлого кольору, не знаю, чи передається, він мені теж дуже подобається, але виявляється, він не квадратний, а він довгий. І я не вмію його нормально зав'язати, ось він довгий, тому не можу я його нормально носити, в мене тут дуже багато на шиї збирається всього, ще не навчилася його робити. Так ось. Це вже по новому майстер-класу, там Альона поглибила горловинку, і щоб він ще краще там сідав. Тому ось такий светрик в мене є, така досить базова річ, гарна. В'язала я її з Alize Lana Gold. Перший светрик я в'язала з 100% Merino. А ось цей з Lana Gold. Да, він такий зимовий, тепленький. До речі, це Lana Gold так непогано лягає в полотно, я хочу сказати. Не знаю, прям дуже гарно. Нитка, ну не знаю, можливо така кусючкувата чуть-чуть. Але ну шерстяна, що хотіть.
Так ось, вже вчора вийшов цей майстер-клас. Залишу посилання на Альону під описом відео. Заходьте, подивіться, що там інші дівчата в'язали. Ну, я кажу, в мене вже там ціла куча компліментів і в особисті повідомлення мені писали. Я дуже задоволена. Напевно, мені ще не робили стільки компліментів за якийсь окремий виріб. Ой, довго я не знімала вже відео, я не знаю, скільки, 2 тижні, знаєте, от не було, що, ну, зовсім не було, що показати. Знаєте, і це було недов'язане, недороблене, і інше тестування також, воно в процесі недороблене. Вийти показати, що я там прив'язала 2 рапорти чи 3 рапорти, не було ні сили, ні бажання. Знімала я дещо в процесі, ну, що там в процесі, не в процесі в'язання, а просто тижневі такі епізоди знімала я. Я їх потім вам всі вставлю. Один день ми ходили з подругою моєю Анією в такий парк, ліс. Там я брала ось це, ще воно було не завершене, там я його брала і просувала. Ой, я тоді, до речі, в парку так прив'язала дуже непогано. А, я тоді в парку закінчила моточок. Ну, треба згадувати, бо я вже, чесно кажу, не пам'ятаю, що я там робила. В парку в'язала цього светрика. Так, потім ще ходили ми на вибори з чоловіком. Ну, чоловік ходив на вибори, а я просто з ним за компанією. Потім після виборів ми ходили в парк, фотографували цей светрик. Нарешті закінчилися ці вибори, тому що агітація в Туреччині – це просто щось із чимось. О, це було мені важко психологічно пережити ось ці палатки, біля яких, біля кожної палатки стоять свої колонки, із яких грає, з кожної колонки грає різна музика, а коли цих палаток 5-6, і вони всі один біля одного, і біля кожної колонки грає, і з кожної колонки гарлапенить різна музика, це був страх. Так. Ще в мене вже здуваються помаленьку шарики, залишилося вже дуже мало днів Рамадана. Скоро буде Рамадан Байрам, свято Рамадана, закінчення Рамадана. Будемо святкувати. За цей місяць ми, я думаю, були у всіх, кого, хто нас запрошував, у всіх, в кого ми хотіли бути. Були в родичів на іфтарі на вечері, також родичі були в нас на вечері. Я це все дуже люблю, коли ми до когось йдемо або хтось іде до нас. Також я була з своєю свекрухою. Один раз ми їздили на вечерю, чоловік мій не захотів, він був вдома. А ми поїхали в мечеть Сулеймані, це на європейську частину, на іншу частину Стамбула. Ось там в мене є невеличка підйомка, як це було. Я також була перший раз, наприклад, в мечеті на іфтарі. Один день я їздила також в мечеть. Чому я їздила? Бо я хотіла взяти якісь книжки почитати. Там в них є деяка безкоштовна література. І я поїхала, щоб взяти щось почитати. Ви знаєте, от я хочу сказати, що я за все життя, можна сказати, не прочитала нічого. Ну, буквально, може, якісь там 2 дитячі книжки, якесь там Чіполіно, Пепі, Довга Панчоха і ще одну книжку «Остерігайтесь котів». Ну, це те, що я пам'ятаю, що я прочитала. І взагалі, от я... Так, то вже чоловік мені подзвонив, відео перебив. Ідея тепер закінчила, але гарна новина. На Байрам ми поїдемо один день на екскурсію в інше місто. Тому в наступному влозі буде вам ще підключення якесь з бурси, іншалла. Маю надію, що нічого не зміниться і ми поїдемо. Я дуже-дуже рада. Ми вже там один раз були, і мені дуже сподобалось. Звісно, я хочу ще. Так ось. І питав, що я на вечерю буду готувати їсти. Вже треба готувати, а я тут в мене тільки натхнення на відео прийшло. На готовку ще не прийшло. Де я зупинилася? Я зупинилася про те, що я
ніяких книжок не читала. Я починала читати дуже багато книжок за своє життя, але я не могла знайти ніякого свого жанру. От мені там подобається дивитися якісь фільми, там фантастику чи детективи, але я починала читати фантастику, починала кучу тих детективів. Я не можу читати, воно мені нудне, воно не цікаве, воно мені зажоване одне те саме, на одному тому самому місці, на одному тому самому місці топчеться. У мене іноді враження, що ці книжки пишуть, не знаю, для якихось розумово відсталих людей. Вибачте мене, ті книголюби, які люблять читати, не закидайте мене тапками. Ну от у мене таке враження, знаєте. Просто кожній людині, напевно, потрібно знайти свій жанр. Напевно, не буває людей, які не люблять читати. Просто потрібно знайти свій жанр. Я свій жанр знайшла в мечеті, знаєте. От мені чогось ось ці релігійні такі книжки, вони так мені заходять. І от просто навіть коли ти читаєш, і воно повторюється так само одне те саме, но одна якась фраза, цитата з книжки мене настільки вразить, що от воно вартує того читати одне те саме, коли воно повторяється, коли воно зажоване, коли воно не цікаве. Но потім мене так вразить, в мене просто всі мозги перевертаються, да, від того, що я прочитаю, і якусь одну фразу настільки важливу для себе знайду. Чим я дуже задоволена, що я почала читати книжки, і ось останній раз я взяла дві ось такі книжечки, здоровенькі, грубенькі. Я вже, знаєте, Ну, те, яку фразу я знайду, да? Я вже в передчутті, ну от що там буде таке, яке мене так зацепить, і щось таке важливе я звідси візьму. Тому я взяла собі ось це, книжечки. Я ще тоді, коли приходила по книжки, я вже там посиділа з дівчатами, також в мене є підйомка, коли я їздила в мечеть, взяла книжки, я вже вийшла з мечеті. Дзвонять мені дівчата: «Іра, ти вже далеко пішла?» Я кажу: «А що таке?» Я кажу: «Ну, вже вийшла, йду додому». Тут одна дівчина-українка прийшла, іслам прийняла. «Не хочеш вернутися? Ну, познайомишся з нею, побачишся». Я така: «Ну, звісно, хочу». Біжу я назад в мечеть. Вже вони запросили цю дівчинку Діану в офіс. Ось вони вже там посиділи, чай попили, поспілкувалися. Я прийшла ще з ними, поспілкувалася. Сподіваюся, що ми ще зустрінемося з Діаною, тому що... Ну, для мене було дуже важливо, коли я стала мусульманкою, що мене запрошували далі на якісь спілкування, і вони мені стали таким поштовхом трохи пришвидшитись і не затягувати, наприклад, там з намазом, да, з молитвами. Тому що я думала: «Ой, ну це поки я вивчу, деякі люди там через декілька місяців або навіть через рік починають тільки робити намаз». А через те, що я ходила туди, і мені, якби сказати, ось це оточення було навкруги мене таке саме, як я, то вони стимулювали мене так: вивчила ось це, частину не знаєш, добре, знаєш таке-таке слово, заміняй, але все рівно вже починай робити намаз, починай вже молитися. І для мене вони були такі стимулом, тому мені хочеться також запрошувати Діану, зустрічатися з нею, якщо в неї буде бажання, щоб це все якось було, знаєте, полегшити це все. Так, після мечеті я ще пішла на базар, тому що ж в мене була ця сумочка, яка не дов'язана була. Я вам зараз її покажу. Ось так виглядає в мене зараз ця сумочка. Я її відпарила, гарненько дуже вона в мене відпарилася, все, але останній раз я її брала в сумку, тому я її ось так от там складала, знаєте, трошки я її помяла, але нічого страшного. Кінчики в мене ще всередині не заправлені, все торчить, але я вже її носила один чи два рази. Мені, до речі, хтось із підписників підказав зробити ось таку ручку-цепочку. В мене була готова зв'язана ручка, і мені її запропонували продіти в цепочку. Я ось так зробила, мені дуже сподобалося, реально дуже додає якоїсь такої, ну, шику чи завершеності, от не знаю, як вам показати. Але трішки вона довгенька. Я її хочу, вона зараз у мене, ось, не знаю, де так, на середині бедра висить.
а я її хочу трішки ручку вкоротити. Мені б її зробили би навіть відразу там на базарі. Мені сказали, якщо у вас є сумка, ми вам зразу зможемо ось цю, не знаю, що це таке. Я сумок не в'язала, не знаю назв цих лейб. Це я не знаю, що це таке. Мені б її відразу змогли би прищепити такою золотистою металевою кнопочкою, але сумки в мене з собою не було, тому я сказала, візьму поки так, пришию, подивлюсь, як воно буде. І, ну, я вже бачу, як воно буде, гарно все виходить. Чоловік взагалі в мене в шоці був, каже, боже, ну таке красиве, просто в'яжи зразу 10 штук, ми їх точно продамо. Ну, на жаль, такої пряжі вже немає, 10 штук я таких не зв'яжу, бо пряжа ось ця вже закінчилась. Пряжа така, знаєте, була? Можливо, хтось знає якусь іншу марку такої пряжі, знаєте, така вона пласка, а тут така широка, такий шнурочок, така ленточка, чи як його назвати. Ось. Є в мене тільки ідея пришити туди ще всередину замочок і підкладку. Підкладку навіть я взяла ось в свекрухів вдома, знайшла в неї, там є багато тканин. Я в неї знайшла ось такий рижий колір. І тканина якраз така, що підходить на підкладку. Дуже така міцна, цупка, не тягнеться. Ну і теж якась така з якоїсь синтетичної тканини. Ну дуже добра буде підкладка. І замочок. І я також прийду в магазин, попрошу, щоб мені ось тут вкоротили ціпочку. Я перешию її понижче. Мені зразу там прицепили ці карабінчики, я купила ось це таке напівкілечко, все так зробила, дуже гарно виходить. Але коли ця сумка буде довершена, це буде взагалі супербомба, бо вона всім дуже сподобалась, і свекрусі моїй теж, вони всі в шоці. Ну ця ручка дійсно додає дуже такого якогось, знаєте, ну виглядає не дешева така авоська, а ніби, ну що там, ну скажімо, Зара, наприклад. Ось. Гарна сумка виходить. Я ще до неї, ще в мене є ось такий квадратик, не квадратик, а прямокутничок. Для чого мені цей прямокутник? Мені чоловік ось був подарував ці безпровідні навушники. І я побачила в Пінтересті, є такі, знаєте, мішечки для навушників. І так вони на ниточку зав'язуються і чіпляються до сумки. І ось так вони висять ще таким додатком до сумки. Ой, я взагалі не думала, що я буду ними користуватися, цими навушниками, тому що, ну, рідко коли я користуюсь навушниками. Іноді, коли там до когось дзвоню і я на вулиці, то я одягаю навушники і... коли готую іноді. Але мені ось це стало така зручна штука, коли я готую, я собі включаю в Ютубі відео, яке я хочу послухати, знаєте, і в наушниках воно тобі не заважає, ну, ти чуєш, наприклад, ти там щось кришиш чи що, і тобі цей звук не обрізається, да? Ти його собі в уші затикнув, ти добре чуєш і готуєш собі їсти, і ти не прив'язаний до цього шнура, який тягнеться від телефона. Ну мені взагалі, от коли я готую, це просто біжу зразу по ці навушники, і хочеться мені, щоб не затерлася оця коробочка, така гарненька, воно таке мені милко таке, знаєте. Сподобалися мені ці навушники, якщо чесно. Ось. І я хочу зробити такого мішочка, не знаю, коли я його зроблю. А можливо, скоро зроблю, можливо. Покажу вам в наступному відео, що я вже його зробила. Так, з наступного, що я вам розкажу, це, що я пошила собі такого сарафана. Так, в мого чоловіка є дядько, свекрушин брат, який продає тканини. І він для неї привіз якісь такі різні відрізки, там, я не знаю, по скільки там метрів. Ну от на сарафан мені, наприклад, вистачає. Дуже багато. Він привіз два ящики здоровенних цих тканин. І свекруха мені сказала, приходь і бери все, що тобі сподобається. Бо їй якби стільки його не потрібно, і вона також його не знає, кому там віддати, роздати, запитує у всіх, кому щось потрібно.
І я собі поїхала, набрала собі тканин і хочу помаленьку навчитися хоча би собі робити ось такі сарафани. Є в мене вже одне плаття, я вже вам його колись показувала, я його тоді, напевно, в шаленому тижні стартів починала, але я його не завершила. По-перше, на викрійці плаття було з таким V-образним вирізом, а я не хотіла цього вирізу, я хотіла звичайний кругленький виріз. Як обробити ось цей край, тому що викрійку вже я не використовую ту, що була в журналі, як обробити ось цей край, я не знала. Рукав я один приметала, але щось він в мене видно був, косив в якусь там сторону. Я прийшла до свекрухи, щоб вона мені допомогла розібратися в цьому. Вона мені показала, розказала, як це все робити. Але я ще, от ще до плаття, я його ще не завершила. Да? Його треба також завершити, і можна буде вже спокійно носити влітку плаття, тому що тканина тут теж дуже хороша, дуже якісна. Це тканина, як сказати, тканину чоловік приніс з роботи, з якої шиють чоловічі сорочки, але такі сорочки дійсно дуже якісні. Я покажу зараз вам, як зможу. Ось звичайний сарафан. Мені свекруха показала, як обробляти ось тут, що там, руки під руками, пройми і горловину. Тканини було дуже обмаль, тому бачите, тут є один такий шовчик для того, щоб з'єднати і обробити ось цю горловину. Але абсолютно тут нічого не видно. Все ідеально лягло. Ну, по-перше, в платці я вибрала трішки великий розмір, і дуже мені довелося багато робити виточок. І я зробила і ось тут виточки, і ось тут виточки, і по спині виточки. Ось цей сарафан я вже взяла викрійку із того самого журнала, але на два розмі менший. І ось так він гарно лягає. Така звичайна пряменька спідничка льолічка. Чуть-чуть така в складочки. Так, де я там? Ось тут кажу, тут все гарненько мені лягло. Чим мені подобаються сарафани? Тому що плаття літом, наприклад, один раз одягнув, спітнів і його вже потрібно прати. А сарафан, якщо ви його фізично нічим не вимастили, да, то можна міняти тільки те, що у вас під низом. Да? Ось вчора я одягала таку, знаєте, такого гольфика трикотажного, з такого він матеріалу, знаєте, як ніби футболка, але він на довгому рукаві. Ну, я його вчора вдівала, поки я прийшлася там до свекрухи на вечерю, туди-сюди, назад. Звісно, я спітніла, я вже його сьогодні не одягала. Ну, я вже його сьогодні, наприклад, не буду одягати. А сьогодні я одягнула таку, це льняна рубашка, я її навіть не прасувала. Сьогодні я одягнула цю рубашку, і, наприклад, я одягнула рубашку, я її вже тоді відправлю в прання, а сарафан в мене чистий, я його ще можу одягати декілька разів з якимись іншими речами, якими я захочу. Тому сарафани мені дуже зручно. Я собі вже ось тут відклала таку бускову чи яку. Бускову? Фіолетову. Фіолетову тканинку відклала. Хочу шити ще один сарафанчик. Тканин, кажу, тканин набрала цілу торбу там, на що хочеш набрала, але зараз мені основне, це, кажу, пошити декілька сарафанів, під які можна міняти різні ковтинки, рубашки. І ось, наприклад, в мене чоловік працює в сфері чоловічого одягу, і іноді у них є такі речі, які їм власник віддає, ну, як сказати, як благодійно віддає їм деякі речі. Він там бере, наприклад, для себе, для тата може взяти щось. І іноді я також прошу, там, як щось буде, щось принеси мені. Да? І от він мені там приносив якісь спортивні костюми і рубашки. Да? От ніхто ж не зрозуміє, що це рубашка, наприклад, чоловіча. Да? Нічого на ній такого немає. Звичайні, ну, довгий рукав на мене все довге, то що зробиш. Але ляна рубашка на літо класна річ. І якби мені різниці немає, що це чоловіча рубашка, чоловік мені може принести декілька штук, і я собі буду їх міняти. Тому ось така я економна жінка. Знаєте,
Перед тим дивилася ще я влог Маргарити. Як вона називається? Марго Нітінг'юа. Вона якраз там в мене включена на Ютубі. І вона розказувала, показувала, як їй підшили штори, да? Що неякісно підшили. Я то тут завжди жаліюся, що в Туреччині все роблять, ну просто на тяп-ляп і відстань. А в Україні якось мені здавалося, що краще роблять. Але воно, знаєте, все воно однакове всюди. І в Україні так само можуть на тяп-ляп зробити, і в Туреччині, напевно, що роблять, є люди, які роблять добре. Але так як в Україні в мене була знайома, яка дуже якісно, дуже добре шила, да? І ну просто до міліметра, вона просто настільки прискіпливо, вона мені і сукню весільну мою пошила. Я вже їй казала, добре, Катя, вже все ідеально. Вона ні, і тут, і тут, і те. Ну, настільки це було її. Тому я тут, наприклад, в Туреччині не можу знайти. Я приносила підшити мої одні штани, джинси. От якби зробила Катя, да? Катя би відпорола би верхній пояс, вшила би штани по боках, і то би вшила такою строчкою, як ніби це фабрична строчка. І тоді би пришила би пояс назад. Все би зробила би так, що взагалі. Як зробили в Туреччині мені? Ну, я думаю, ну от вдома як я можу підшити? Я можу взяти штани, скласти вдвоє і прострочити. Ну, я ж так не хочу. Я ж хочу, щоб мені зробили нормально. Думаю, віднесу я в ательє. Як ви думаєте, мені його вшили? Мені просто джинси з виворотньої сторони склали вдвоє, просто прострочили і так і оставили. І там ось, ну, от стільки ще лишнього полотна, яке просто з виворотньої сторони, да? Ну, ти ж його коли вдягаєш, воно ж тобі навіть може натирати. Тому що там ось такі ковбаси ще вісять, ну, їх не зрізали, нічого з ними не зробили, просто взяли і прострочили. Ну, таке, я кажу, дійсно, я можу і вдома зробити, як Марго казала. Якби я сама таке вдома зробила, да, я би раділа, що я зекономила 225 гривень. А коли мені таке в ательє зробили, то я не радію, бо я і грошей не зекономила, і річ я нормально не отримала. Так само і я. Я би могла би так вшити вдома, ну я би раділа, напевно, що я зекономила там скількись лір. А так мені вшили погано, і я гроші не зекономила. Тому сарафани, чесно скажу, мені було, ну мені страшно до когось іти, тому що це буде якась халтура із халтур. Найкраще, звісно, якби я вміла би шити якісно сама, але вже ось цим сарафаном я дуже задоволена. У мене ще є декілька нюансів. Я би тут якась викрійка трішки не зрозуміла. Вона, якщо її так взяти, то ось ця лінія виходить дуже якось сильно наперед. Це я її вже трішки подовж, ну, як сказати, перенесла цю лінію трішки на спинку, на серединку, да? А так би хотілося, щоб вона була десь ось тут. Тому мені потрібно ще ось трішки цю лінію відкоригувати. Ось цю подовжу, цю вкорочу, і воно стане нормально на місце. І трішки горловину можна так от на сантиметрик меншу. Ну, дещо я там зробила неправильно, але я вже зрозуміла, в чому була там моя помилка. Тому я вже, коли буду шити ще новий сарафан, то я зроблю. Ну, це вже якщо так придиратися, прям дуже щепетільно. Ну, я кажу, ось тут мені свекруха показала, я зробила, все мені сподобалось. Помаленьку-помаленьку буду ще старатися, щоб собі шити якісь речі. Тому що, ну, це дійсно елементарна річ. Нічого тут особливого немає, але в магазині вже, наприклад, сарафан буде коштувати, я не знаю, там 500 тисяч лір, наприклад, там, як який магазин, да? І ну, менше вже, ніж за 500 лір, нема вже щось знайти. Ну, нічого вже ви не знайдете. І за 500 лір це буде, ну, тканина найгіршої якості. Тому, коли в мене є вдома хороша якісна тканина, ну, мені просто не гріх. Мені просто гріх не навчитися пошити собі ось таку елементарну річ і носити. Так, уже стільки натриділа про шиття. Ще ж у мене є кордиган. Кордиган. Цей, ну я не знаю, просто лакшері супер кордиган, бо стільки в нього сил вкладено, що. Так, це що я вам показую? Виворотню сторону. Так. Ось цей кордиганчик. Так, це я завмираю, щоб потім скріншот робити.
Чи це мені треба на цьому завмирати, щоб скріншот робити? Хай буде так. Раз у нас уже це завершено. Ой, рухається помаленьку він, цей кардиган. Чому? Тому ще, що декілька рядів я вижу, мені так болять зап'ястя, а то вже почало мені боліти до ліктя. І я, ну якби, це вже я завершила, але це ну дуже легко в'язалося. Ну просто лицова гладь, взагалі спицями 4,5, швиденько, гарненько в'яжеш. А тут я в'яжу тісненько, знаєте, бо мені не хочеться, щоб воно було там якісь дирки просвічувалися десь тут, чи, знаєте, ну щоб все-таки було гарне. От, наприклад, як ось тут, да? От тут в мене є одне місце, мені тут щось потрібно підтягнути, я не знаю, що в мене тут сталося. Бачите, якась така дирочка вилізла. Ось. А остальні, бачите, як коли тісненько в'яжеш, то нічого не йде, ніякі дирки не розповзаються. І я його так тісно в'яжу, і в мене коли оцей ряд, коли потрібно всі зробити перехрещення, у мене так починає зап'ястя боліти. Потім вже болить від локтя. Я собі там обкладаюся, зараз покажу. У мене ж є ось ця лежанка, яку я в'язала для кота. Кіт мене не сильно розуміє, що там на ній треба спати, а для мене вийшла така класна штука, що просто. Я собі коли в'яжу, от на диван, кладу її так собі нібито під шию, а руки я ось також на неї кладу, ніби вона мені опора для рук, і ось так в'яжу. Вона мені дійсно дуже допомагає. Така подушка-обнімашка. Так що я вже в кота вкрала цього бортика до його лежаночки. Ще ж є така кругленька подушечка. Але оце мені така вийшла класна штука. Я коли в'яжу, дійсно, воно мені просто підтримує руки. Підтримує руки. У мене є на що сперти лікті, руки. І мені ось так полегшує в'язання. Так, що я там хотіла приміряти і вам показати потрошку. Добре, що я ще не сильно і прив'язала, тому що дівчата там вносять деякі правки на рукави. І вже нам Наталя каже, що почекайте, я зараз зроблю правки і тоді скину вам вже відредагований. Ну, а я вже тут почала, один рукавчик і другий. Почала, щоб якраз ось ці поворотні ряди, тут є такий невеличкий ескіз на рукав, щоб там не запутатися в цих поворотних рядах, щоб воно симетрично у мене все було гарно, то я почала один і зразу другий, а далі вже буде по колу там в'язати не проблема. Але Наталя вже каже, що буде якісь носить вправки. І ось я не знаю, у мене ніби все було нормально і по першому варіанті. Ну, але я почитаю, що там буде писати Наталя на другий варіант. Так, що там десь тягне щось, я не можу вам показати добре. Ну так ось, вже довжина в мене є зв'язана донизу, планочки ще немає. І я би також зв'язала, по-перше, планку, для того, щоб вже плече вже там сіло на своє місце, там чи сюди, як воно там буде, тому що ж можна отак його одягнути, можна отак його одягнути, і від того буде довжина рукава мінятися. Тому бажано було б, щоб вже була планка, і тоді можна довжину краще відредагувати. Низ в мене вже закритий голкою, то цілий день треба було тільки потратити, щоб низ закрити. Ось ця лицева сторона. Лицева сторона вже закрита. Ну, кардиган буде супер-пупер-бомба, звісно. Просто буде хоч і літом вдягай його. Бо він такий буде гарний. Красотень. Ось так в мене пройшов тиждень. Ой, не тиждень, там вже я й не знаю скільки. Кажу, я була в парку, була на виборах, була з свекрухою на іфтарі. Ми були в родичів на іфтарі. Думала я там ще закинути вам відео, щоб подивилися, як вони і грали. Як турки грали в автобус. Поставили так от 2-4, там скільки, 6 крісел. А дехто стояв в рядочок біля них, нібито вони їдуть в автобусі. Вони так сміялися, але не буду вам вставляти це відео, бо я думаю, це мені треба буде всіх питати дозволу, чи можна їх там виставити.
А я не хочу, щоб вони взагалі знали, що в мене якийсь є ютуб-канал. Тому взагалі в мене ніхто не знає, якщо чесно, що в мене є ютуб-канал. Навіть не мої друзі в Україні, ніхто. Ну це в мене тільки в'язальна одна подруга, дві подруги, з якими я познайомилась через цей канал, а так то її ніхто не знає. Ось, і що там ще? Вибори. Не все. Як вже трендіть, то до кінця. Так, в мене ще було таке питання від Оленочки Буганової, і я хотіла на нього дати відповідь. Пише Олена: «Іриночко, дякую тобі за екскурсію Туреччиною, дивилася разом з чоловіком. Для нього це цікава тема. Він питає, а чи можна турку в Рамадан готувати їжу на продаж, чи в цей місяць наймають не мусульман?» Так, а я не знаю, закриєно я вікно, можливо там дуже шуміло вам з вулиці, ні? От що-що, а вікно я забула закрити, не знаю, Боже. Я сподіваюся, що не буде дуже великого шуму. Бо в мене тут, знаєте, в Стамбулі за вікном звуки дикої природи просто... так ось, чи можна готувати турку в Рамадан на продаж, чи наймають не мусульман? Ні, турки готують не в Рамадан і в Рамадан. Ну, головне, хто там постить, щоб не де випадково не облизати ніяку ложку, нічого не скуштувати. Люди, якщо чесно, я знімала відео, я також вам вставлю. В кафе люди є, люди сидять, люди їдять. Є категорія людей, наприклад, які можуть не тримати піст. Ну, є, звісно, люди, які, можливо, не хочуть тримати піст, да? Там якісь нерелігійні чи, не знаю, не хочуть тримати. Є, наприклад, якщо ви хворий, да, то ви можете не тримати піст, потім просто попостите інші дні. Ну, на протязі року до наступного Рамадана вам потрібно відпостити ці дні. Якщо ви хворий. Якщо ви, наприклад, також там старі люди, да, старі люди також не всі тримають піст, бо, можливо, через здоров'я не кожен старий може тримати. Діти. Я не знаю, скільки років починають дітки постити, напевно, років, я думаю, з 10. Але я знаю, що є і раніше діти самі просяться постити. І дехто витримує навіть цілий день, а дехто, наприклад, може постити попівдня. Да? От скільки ти можеш витримати, стільки і постиш. Ще раніше, до 10 років, для того вже, щоб коли ти почнеш постити, ну, вже, щоб себе, як сказати, підготувати. Я так само, наприклад, цього року, я дуже переживала, як буде цей піст проходити, тому що минулі роки, якщо чесно, я також постила, але це не був мій обов'язок. І, як сказати, я не мусульманка, я просто постила за компанію для свого чоловіка і просто, щоб побачити, як це воно, чи це взагалі реально, бо мені здавалося, що це, ну, це просто нереально без їжі, без води цілий день проводити. Я постила, але я така була, знаєте, цілий день лежу, мумія, просто не шевелюсь, економлю кожну цю кілобат енергії, кілоджоуль чи що там. Енергії, не витрачала взагалі енергії своєї. І цього року вже, коли я стала мусульманкою, і я вже розумію, що це вже мій обов'язок, це вже немає опції, хочеш постиш, хочеш не постиш. І мені було страшно від самого цього розуміння відповідальності. Тому я постила по понеділках і по четвергах. Ну, тому що так постив пророк Мухаммед, мир йому. І я також постила по понеділках і по четвергах для того, щоб підготувати свій організм до Рамадан. І я, до речі, дуже легко переношу, дуже добре переношу. І не можу сказати, що в мене якісь такі були ситуації, щоб дуже-дуже мені було погано. Ні. Абсолютно. Навіть, якщо чесно, в 100 разів краще, ніж я очікувала, ніж я думала, що буде. Що в мене ще? У мене стала трохи краща шкіра, особливо на спині. У мене і так вона завжди була не дуже гарної якості, ця шкіра. Завжди в мене були прищі, і на спині особливо в мене завжди прищі. А це я навіть сама помітила, що шкіра стала набагато краще.
Тому я все ще спостерігаю, і мені цікаво, як воно далі буде продовжуватись. Але, звісно, головне також, що я перестала менше їсти солодкого, і потрібно це продовжувати. Мені ще здається, що стало трішки світліше ось це пігментне п'ятно у мене на щоці. Не знаю, я після нашого відпочинку, коли ми їздили на термальні джерела, я ж там загоряла, взагалі я не користувалася ніякими ні сонцезахистами, ні чим, але намагалася я в кожну, як сказати, сонячну хвилинку там позасмагати. І я вже така стала риба, в мене і так пігментація дуже сильна. А я вже там стала така, я приїхала додому і кажу для чоловіка, боже, я вже така страшна, що просто, я, знаєте, як то зебра, я вже не знаю, чи я біла в чорну полосочку, чи я чорна в білу полосочку. Просто воно все позагоряло, там, де і так було чорне, воно стало ще чорніше. Там, де було світло, воно теж якесь стало ще видніше. Ой, я не знаю, що робити з цією пігментацією, кажу, ну я вже якась така страшна стала. І от я тут скільки там пропостила, там 2-3 тижня, і мені як ото стало, мені світліше це п'ятно на щоці. Я навіть вже шукала свої фото-відео, заскріншотила там, яке воно було раніше і яке воно стало зараз. Ой, ну не знаю, побачимо, що робити з цією пігментацією. Можливо, у вас якісь є дієві такі методи від пігментації? Що там треба чистити печінку підшлункову, жовчний? Буду чимось займатись, побачимо. До чого я вела? Що я хотіла сказати? Боже, до чого я? А, ну я відповіла на питання. Боже, про що я? Я взагалі почала відповідати на питання, куди мене понесло, люди добрі. Хто тримає піст? Хто не тримає піст? Старі, хворі, діти, жінки, в яких період місячні. Також, наприклад, подорожуючі. Якщо ви в далекій дорозі, да, якщо ви там їдете десь в дорогу більше, ніж 80-100 кілометрів, то також на вас піст не накладається. Це не ваш обов'язок його, нема на вас обов'язку тримати піст, якщо ви в далекій дорозі. Потім собі відпостите цей день іншим разом. Ну і що, і багато туристів в Стамбулі, звісно. Хоча я живу не в туристичному, а в звичайному спальному районі. Але, я кажу, тут багато людей також, які їдять, їли. Дуже багато готують вони також кафе на доставку. От за що я люблю Туреччину, от чесне слово, від щирого серця, це просто за цю доставку їжі. Ну, в нас такого ні, в нас є доставка їжі, але не настільки звичайної їжі, да? Не настільки там можна замовити суші, якісь піцу. Ну, суп і що там, лахмаджун чи. Ну, лахмаджун, я нема в нас, звісно, такої їжі, там донер. Шаурму, наприклад. Шаурму, напевно, я, наприклад, не чула, щоб хтось замовив додому шаурму з доставкою, да? А от в Туреччині мені це дуже подобається, що. Можна замовити собі суп, якусь шаурму і сісти, поїсти вдома. Ой. Так. Тому багато вони працюють на доставку. От бували такі дні, що, наприклад, там чоловік вечеряв на роботі, там приїжджали до них якісь там ці покупці, замовники, і вони вечеряли на роботі. Я була сама вдома, я сама собі, звісно, їсти не хочу готувати. Чоловік знає також, що, знаєте, самі собі щось там приготувати, ложку рису, ложку супа, воно не хочеться. Тому чоловік мені оце замовляє, коли він десь там вечеряє, а я вдома, то мені це, кажу, це просто рятування. Але потрібно також розраховувати, що доставщики і кафе, вони в цей час дуже загружені, тому не потрібно тягнути до останньої секунди і думати, що тобі привезуть за 10 хвилин. Потрібно замовити завчасно, щоб воно встигло все приготуватись і дойти. Так, все? Ну, напевно, все.
Всіх люблю, всіх цілую, всім пока, до нових зустрічей. Вівторок. Ще. У мене ще вівторок. Я вже лягала спати, 10:30 вечора, чоловік дзвонить, збирайся, поїдемо на набережну гуляти. Це щоб ви розуміли, як турки живуть життя. У них дуже багато всяких нічних посиденьок в парках, на узбережжі. Тому про режим сну часто доводиться забути. Але, звісно, теж таке не дуже часто буває, так ми вночі виїжджаємо. Ось це називається дівоча вежа. Так, це ми були на іфтарі в чоловікової тітки. У них там такі красиві рибки в акваріумі. Взагалі вони їх розводили якось і продавали. А також у них ще є папуги. Ось ще тут попугайчики в них є. Можна подивитися. Там на фоні турки дуже інтенсивно розмовляють, тому я перекриваю це все своїм голосом поверху, для того, щоб показати вам ще папуги. Ну, стіл там чи щось таке більше я не знімала, але познімала таких папужок. Вони їх випускають, ось так вони літають по хаті і сідають собі на люстру, заглядають на нас. Ой, такі цікаві, потішні. Дуже гарненько співають. Так, дівчатка, вівторок сьогодні. Вискочила я на європейську сторону на базар. Ось тут побачила такі цікаві моделі, рвані. А ще тут, дивіться, яка є. Типу гачком в'язана Луї Вітон. Так. Я собі купила нову хустинку. І тепер піду пошукаю цепочку на свою в'язану сумку, ту, що я гачком в'язала. Котик сидить собі на шарфіках. Так, хочу сказати трошки, що магазини з пряжами деякі закриті. Я думаю, це через те, що зараз місяць Рамадан, і люди, які постяться, я думаю, деякі не виходять на роботу. Але магазин з пряжею, відкритий з цією бобінною, він, як завжди, повний. Тут і замочки. Мені треба і замочка в сумку, і цепочку. Що це таке тут? Приїхала. О, це щось м'ягеньке. Вони казали, що якісь мереноси в них приїхали. Це більш жорсткіше, а це геть м'ягеньке. Так, які там мереноси, я не знаю. Віскоза. Віскози багато в них, але я не знаю, що везуть з віскози. Так, подивимося тут. Щось це на ниточка. О, така нетоненька. Гарненька. Але я не знаю, чи мені щось треба тут чи ні. Ну я просто по інерції, як завжди, зайшла. Белесучка якась. Тут щось дівчата мотають в три бобінки. Yok 50 40 kilo. 40 kilo olduğunu göster. Harnenki kolor. Biri okumuyor mu? Biri 36, biri 25 yaşında. Боже, на що мені ж треба? У мене кучу вдома пряжі, в'язати не перев'язати. Так, іду я далі. Іду я далі. В пошуках цепочки. На сумку. Так, дівчатка, купила я там таку здоровенну цепяку. Які ще купила до неї карабіни і... карабіни і ще якісь там такі кріплення. Але мені сказали, що потрібно прийти до них, щоб вони це все гарно приєднали, тому що у них є такі пласкогубці і така машина, що там
якісь закльопки забиває. Ну, я сказала, що поки попробую зробити це сама вдома. Як не вийде, то тоді вже буду знати, що можна прийти до них, і вони це все приєднають гарно до сумки. Так як я взагалі сумку перший раз в'яжу у своєму житті, то я і не знаю, якщо чесно, які там треба кріплення, ті карабіни, якісь там кільця, що до чого кріпиться. Тому важко мені було зорієнтуватися. Я ще не знаю назву на турецькій мові, що воно. Ну, я показала фотографію, мені там порадили, але сказали, що треба прийти до них, щоб вони це краще приєднали. Так, і біжу я зараз в мечеть. Я не планую залишатися на вечерю, на іфтар. Але я хочу взяти щось почитати. Там є безкоштовна література. І я хочу піти взяти щось, іншалла, щось там зможу взяти, почитати. Так, прийшла я вже в мечеть Сулейманія. І в мене тут така виникла ідея, ніколи я сама не ходила туди і вас не брала. А зараз підемо на турецькі могилки, на кладовище. Зайдемо, подивимося, хто там похований. Так, аузу біляхі мене шайтані раджім, бісміляхі рахмані рахім. Так, ось маленькі могилки, це якісь дитячі могилки. І ще ось такі відгороджені мрамором. Так, я навіть не знаю, якщо чесно, хто тут похований. О, зараз підійдемо, подивимося, може там написано. Бачите, навіть екскурсію люди проводять, а я тут не була. Так. Султан Сулейман Хан. Кануні. Султан Сулейман Хан. Що це, Султан Сулейман тут похований? Треба розуватись. Бажання нема в мене розуватись. Ти все встає. Ой. Так, давай сфоткати. Ой, я такий екскурсовод слабий. Одною ногою стою на вулиці, другою ногою знімаю, що там всередині. Так, вибачайте, не пішла я всередину, бо треба розуватись. Зараз розуватись, зуватись. Що це таке цікаве? Фонтанчик якийсь, чи що це таке? Чи якась вентиляція? І ще дуже багато всяких могилок, особливо маленьких. Так, ну раз... А, ні, піду я ще, піду назад, тим самим виходом назад, тому що хотіла вам ще показати красивий там краєвид. Ну, логічно, звісно, якщо мечеть Султана Сулеймана, то і цей томб, як це сказати, ну і могила його тут. Так, вийшла ще знов показати вам краєвид. З мечеті. От сюди варто їхати, да, і подивитись на красивий краєвид, і в саму мечеть зайти. Дуже-дуже гарно. Міст там видно, Галатавежу, пролив Босфор. А ось це, такий вже, як сказати, такий апендицит, це Золотий Ріг. Він туди буде йти далі. А ось то все Босфор. А Золотий Ріг сюди завертає. Тому дуже-дуже красиво. Так, я думала, що як Рамадан, то людей буде мало. Але я бачу, багато туристів є. Тому думаю, там у дівчат-волонтерів багато роботи. Зараз піду побачу, хто там є. Запитаємо, як там справи. Чи багато туристів. Цікаво мені ще, як вони організовують іфтари, ці вечері.
О, я думаю, що це щось, ну, велике, дуже грандіозне. Але не маю я наміру залишитися на вечерю. Хочу повернутися додому до вечері. Так, в мечеті, як завжди, якийсь котик спить. Ще вам трішки відео середини. Вона хоч і красива, але якась вона мені похмура. От, є там інша мечеть, є Ніджамі, яка мені більше подобається, бо вона дуже світла. А от чоловіку моєму подобається така оця мечеть, тому що вона така приглушене світло і якось воно його більш умиротворює. А мені має бути світла багато. Так. Так, десь Мір'ям побігла. Я її не зловила, так. Добре, пізніше. Так, вийшла я, іду на офіс. І тут, дивіться, як гарно прикрасили ось цей прохід. Такими прапорцями. Дуже гарно. Тут продаються сувеніри з одної сторони, з другої сувеніри, і там далі різні кафе. А ось це стіни, ніби бібліотеки, мені здається, чи щось такого. Якісь також прилягаючі до мечеті будівлі. Не тільки ось цей провулочок прикрашений, а ще й інші вулички. Тому мені здається, що іфтар проходить саме ось тут. Можливо, тут кормлять людей на вечерю. Це мої такі домисли. Тому що два офіси є. Там один в одну сторону і в іншу сторону там також офіс. Так, зараз побачимо. Книги я взяла, а також розділюся вам дівчинкою, яка стала мусульманкою. Так, коротенько знімаю відео вам, щоб ви зрозуміли, як проходить в Туреччині агітація. Завісили, заліпили все. Оці будки, ось там далі ці всі будки. Це ще музика зараз якось скромно тихенько грає. А то зазвичай з кожної палатки просто здоровенна колонка, з якої різна музика грає. Вже в цю неділю нарешті пройдуть ці вибори. Я радію, що вони вже закінчаться. Бо це якесь шаленство. Ще якщо не забуду, то покажу, який подарунок мені принесли на вибори. Так, прийшли ми в лісочок. Зараз десь примостимося. Ось там є мечеть. А там є, ой, як це вже сказати, де можна воду попити. Ти це хотіла ще Аніну собаку показати, а вона... Стоп. Ой. Стой. Та, показала. Слухай, тебе команди слухає? Да? Трішки. Розумна собачка. Що, пішли? Десь ми зараз примостимося собі. Так, я вяжу своє тестування. У мене вже є рукава. Зараз мені тільки просто тіло по кругу. Ниток у мене залишилося дуже небагато, але я не знаю, чи встигну я вив'язати це все в парку. Ми тут бігаємо, пересідаємо сонечко на сонечко. Аня там в'яже теж свою ковтинку. Людей немає, піст. Ніхто не пікнікує, не їсть нічого. Аня десь там пішла гуляти з собачкою. Ліс, сонечко, ой, повітря свіже, гарне. Насолоджуємось. Це ж ти казала, що ти робиш, смажиш гамбургер, і я дивлюся, думаю, кажу Євгену, блін, я хочу теж гамбургер.
Ні, кажи, кажи. Коротше, що хочу гамбургери теж. Він такий, ну добре, я там зроблю на вихідних. І дивлюся на той хліб, а він вже майже два тижні як. Так, це там зараз мечеть, дуже гарна мечеть. Така маленька, але з червоного кирпича. Гарна така плитка над вікнами. Так, розуваюсь на вході. Хай там стоять моє взуття. Так, нікого немає, я піду на другий поверх. Я думаю, що для жінок на другому поверсі. Ось навіть є спідничка. І хустинка. Ось така гарненька, малесенька мечеть. Так, я зараз покажу ще на секунду, скільки я прив'язала. Ось це почала в'язати в час 15, в мене там була ниточка приєднана, і закінчила в 4.15. За 3 годинки ось так прив'язала. Моточок вив'язала, мені не вистачає пряжі, тому по дорозі назад куплю ще один моточок. На сьогодні все. Там уже люди помаленьку збираються, мангал розпалюють, будуть жарити щось. Так, ми ще до того обнаружили якусь... Що? Да, білі-білі, ага. Білих фазанчиків ми ще тут зустріли. Так дивляться смішно, як ці курочки. Заглядають. І десь там ще кролики є. Ой, парк дуже гарний. Якби тільки ще менше шуму, бо з усіх сторін шумлять машини. Ой, там ще кролинятка. Не знаємо ми, що це така за вежа. Можливо, якась від протипожежна, я навіть не знаю. Щоб спостерігати, чи не зайнялася пожежа. Не знаємо ми, для чого така вежа. Гарний парк. Так, тут собака зацікавилась павлінами, а павліни собакою. Ой, дивіться, боже, як смішно. Так, тут нам павлін рішив нас порадувати. Відкрив хвоста. Ой, красавчик білий. Подивимося, що я тобі там нафоткала, бо ти... Ай, красивий який! Така сніжинка. Красота. Так, вже і кролики до нас підійшли поближче. Лохматенький. Ой, ну ми, звісно, павлінам цим просто зачаклувались тут. Такий вже пишний він, необдертий, весь такий, ух. Ой, складається. Склався веєр. Дякуємо тобі, звісно, дякуємо, що ти нам таке показав.
так, величезний, тут є цей канатний парк. Так, ще нам попалась по дорозі така конячка з палок. Хтось так гарно зробив. Так, ідемо вже до виходу, надіюсь, Аня вже мене вигуляла. Треба вже помаленьку повертатися додому. Пряжу купити я сьогодні не встигну, бо вони працюють до 7 годин, а вже 5.30. Не встигну я вже туди дойти. Тому, можливо, прийдеться їхати. Ну, не знаю, чи завтра, може і з понеділка. Побачу. Звісно, було б добре, якби в мене зараз був, бо я б його за вихідні закінчила. А так у мене немає пряжі і... Вязання зависає. Ой, люди з'їжджаються, сім'ї з'їжджаються. Так, десь тут ще водичка шумить, зараз побачимо, можливо, підійдемо ближче. Так, шумить ось такий струмочок. Магнолія трішки далі цвіте. Загалом все-таки яскраве. Ці фарби такі і яскраво-зелені, і темно-зелені, і там рожева магнолія, і якісь такі кущики. І щось там біленьке цвіте. Дуже гарно. Ось такі ще теж витвори мистецтва. Справжні деревця сплетені. Ну, парк дуже гарний. Так, я вас тут задовбу біля кожного дерева все знімати. Але дивіться, оливкове дерево. Які вони цікаві ростуть. Оливкові дерева, до речі, дуже довгожителі, я чула. Ось там ще одна фігура, ніби оленя. Із цих палок зроблена. О, дивіться, який здоровенний стовбур такий... великий діаметром. Ну, просто рай. Як ще називати? Так гарно. Так, Іра, собирательниця шишок. Ви гляньте, яка здоровена шишака. От на що вона мені треба? Ну, дуже треба. Я їх поназбираю, тих шишок, потім не знаю, куди дівати. Але гарна. Красива? Коджаман. Здоров'язна. Так, ще трошки ближче підійшла до магнолії. Що, в принципі, вона непогано цвіте. Можна ще їхати в інший парк, де цвітуть магнолії. Так, ось там звідти, з-під одного місточка тече вже ціла річка бурхлива. Я не знаю, це, напевно, штучна така водойма, бо вона ось там закінчується і вже більш нікуди не витікає. Збоку, звісно, дорога, все чути. Всі машини, все чути. А, бачите, ось сюди воно десь іде і звідси і виливається. Так, я тут приїхала в магазин, субота, ну не ранок, обід уже, купила тої пряжі, що мені не вистачає. І ще тут, як завжди, як сказати, зависла на цій пряжі акційній
знаєте, і щось купити хочеться, і з одної сторони вдома куча пряжі, щось з неї треба в'язати. Мені все не дає спокою ось ці, ось така пряжа. Тут з неї зв'язали зразочок, але я бачу, що бежева пряжа набагато товстіша, ніж жовта пряжа. Вона якась пухкіша. Не знаю, такі мені оці яскраві кольори подобаються. Але я знову прийду, позаглядаю, скажу: Іра, що тобі треба? Йди додому. Таке в мене є, не дуже воно таке якісне. Але якщо для якихось, наприклад, одежки амігуруми там чи комірець я в'язала для дитячої ковтинки з нього, вона якась така пружинить ниточка і дуже тонесенька. По типу кітмохерчика, але щось інше. Так, це мій моточок, його треба покласти назад. Ще якась тут рафія є, але я ж з неї нічого не в'язала і не маю поняття, і бажання не маю починати в'язати з рафії поки що. Піду далі думати. Добрий ранок. Ой, вже не ранок, вже обід. Це ми просто пізно встали. Неділя сьогодні. Йдемо з чоловіком видавати свій голос. Ну, зараз даємо. Що це таке, непонятно. Щось нам тикнули. Я просто кажу, що люди ходять вже в футболках, якби в нас жарко. А я ще в пальті. Я ще поки перейду з пальта на щось легше, я так не можу швидко, я не знаю, якась омерзлячка. А, йдемо голосувати. Буде чоловік віддавати свій ой. Ой, це означає голос, оцей, що на виборах віддаєш свій голос. А далі в парк, маю надію пофотографувати светрик, що я зв'язала в тестуванні. Зараз йдемо в школу на вибори. Людей багато, всі попросинались до обіду. Так. Ілько Окул, це молодша школа. Не знаю, де там треба голосувати, бо якось ми голосували в цій школі, а якось десь там в іншій стороні. Nereye gitmek lazım? Hmm, bakıyorum. Боже, всі люди роздіті, одна я в пальто. Так, ось так виглядає турецька школа. Покажу вам хоч трошки школи. Всюди, де сходи, загорожено такою сіткою. Ось тут люди стоять в черзі. Є навіть ліфт. Якісь такі дошки. Булдунмо? І всерединці є ще теж такий, як сказати, просвіт. Вікно зверху донизу і все також загорожене сіткою. Так, піду цією стороною. Ну що, як вам турецька школа, схожа на нашу чи ні? У нас були довгі вузькі коридори. І по боках кабінети. А тут трішки інше. О, там. Не покажу вам, там проходить. Зараз мене ще насварять, що я знімаю.
Так, нам, значить, сюди, в цю чергу. Борис? Так, так, дякую, дякую. Ось така школа. Бачила, що дівчині на виборах сказали здати телефон. І цього разу дають 4 бюлетені. Там щось багато треба дуже вибирати всіх. 4 бюлетені, їх потрібно потім скласти і покласти в конвертик. Я кажу, навіщо стільки використовувати бумаги не потрібно, і потім ті конвертики ж все рівно будуть всі в мусорку. Ну, але в загальному треба всі свої бюлетені покласти в конвертик. А, як сказати, галочку ставлять не ручкою, а дають печатку. Бо на перші вибори, ще коли були президента, то я взяла свою ручку, кажу для чоловіка, а раптом там така ручка, що, наприклад, зникає. Він не поняв взагалі, що я з нього хочу. А в ітозі я побачила, що їм дають голосувати печатку. Тому вони ставлять печать, а не ручку. Чоловічий туалет. Ось так, чекаю чоловіка. До речі, я помітила, що в школі на вікнах немає ніяких тюлей. Є такі ролети, але мені здається, що ці ролети для того, щоб закрити вікно і показувати на них, наприклад, якісь слайди. Але не знаю, можливо, я помиляюся, можливо, вони просто наглухо закриваються і все, і сонце не проходить. Але тюлей немає в школі на вікнах. Все. Так, знімаю спеціальне кафе в нас біля дому, щоб показати, що дивіться, якісь люди сидять, хтось їсть на Рамадан. Так, це буде вставка до відповіді на питання Оленки Буганової, чи на Байрам кафе відкриті, чи можуть турки готувати їсти. Тому, бачите, навіть біля дому таке звичайне наше кафе, і люди є. Ось там далі я теж бачу, в кафе люди сидять. Ну, то заодно вже вам торти покажу. Торти на вигляд гарні, дорогі, але не дуже смачні, як на мене. Отаке бачила смачне. І таке смачне. Але краще від нього утримуватися. Ой, люди купляють піде. Піде – це такий хліб. Це солодке піде, а це таке звичайне піде. Я вчора з'їла солодке піде, мені дуже сильно сподобалось, воно було дуже смачне. Таке на здобну булочку схоже. Так, все, ми їдемо до батьків на вечерю, на іфтар. Є одне кафе біля дому, бачите, і там люди сидять, щось жують. Тому навіть на Рамадан в кафе є робота. Так, сьогодні вівторок, ми з свекрухою приїхали в Сулейманіє мечеть на іфтар, на вечерю. Вам видно, яка боже, погода, як це сказати, яке повітря брудне? Просто все як в тумані. Просто і ось там навіть не видно нічого. Весь Стамбул в тумані. Але мама моя казала, що і на Україну передають ці піщані бурі з Сахари. А люди біля мечеті сидять на покривалках, відпочивають. Можливо, вони також чекають іфтар. Так, люди вже помаленьку збираються. Ось так ми будемо сидіти. Така своя атмосфера Рамадана. Нам вже дали супчик, хлібчик і айран. Тому що їсти можна буде через хвилин 20, можливо, вже буде трішки темнувато. Ось там також накидають їсти, роздають і розносять для відвідувачів.
останній шматочок. Я вже тут кручусь, показую свою кофту, зв'язану в тестуванні. Не хочу накладати ніяку музику, тому буде мій голосовий супровід. А можливо, ще зараз спробую вставити декілька фото, щоб ви подивилися ще разочок, як виглядає гарненько цей светрик.